Вони напружують пам'ять і пригадують свої добрі вчинки, аналізують і кажуть, що добро над злом домінувало, тому сподіваються на подарунки від Святого Миколая. Я кожного року чекаю на свято Святого Миколая. Я пишу йому листи, які подарунки я хочу отримати. Іноді він приносить мені подарунки, які я навіть не чекаю. Я йому пишу листи, але іноді я можу забутися, але він мені принесе, наприклад, дуже цікаву гру або книжку. Школярі замовляють подарунки поштою, листи до святого пишуть заздалегідь. Для дошкільнят виготовляють конверти, щоб і ті могли відправити мальований лист Миколаю. Я хочу, щоб мені подарив Санту, що ніколи не зламався, і були швидкі. Щоб свято було урочисто, у цьому закладі готують театралізовану виставу. Головні актори – діти. Вони збираються розважати молодших за віком. Настрій в колективі піднесений. Наближення свята традиційно навіюють спогади з дитинства і очільника області. Отримувати подарунки, пригадує Василь Берташ, завжди було приємно. Як я сам був маленьким, чекав цього свята, тому що батьки, там, у мене були старші брати, сестри. Чекав, щоб якийсь подарунок, звичайно, був подарований мені. В родині заступника голови облради Олександра Чуприни до свята готуються заздалегідь. У нього двоє онуків, які упродовж року були слухняними. Тому про різочку навіть мови не може бути, говорить дідусь. А от подаруночки, які б запам'яталися на все життя, неодмінно мають бути. У мене є два внучки. Один вже пішов в перший клас, маленький внучки, другий ще маленький зовсім. Але я вже знаю, що йому треба подарити старшому трансформер з літаком. Оце він, давай літак, трансформер. І скільки тих трансформерів вже він їх одержав, але все одно він настоює на таких подаруночках. День Святого Миколая не відзначають у сім'ї міського голови Рівного Володимира Хомка. Натомість у родині готуються до зустрічі Нового року та Різдва. Каже очільник міста, відповідальну місію робити подарунки він довіряє дружині. Ні, Святого Миколая ми в родинному колі не зустрічаємося з дружиною, а Новий рік і Різдво, Новий рік, Різдво, Другий святий вечір ми зустрічаємо в родинному колі. Я, мої діти і моя мама. А ось подарунок усім дітям Рівного Володимир Хомко вже приготував. Як завжди, на День Святого Миколая у місті запалає святкова ялинка. Людмила Васюха, Микола Мельничук, Ярослав Катеринчук. Інформаційна програма «День».